В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактіва», «Сі-ТІВІ» та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Попри шалений опір ворога, українські війська просуваються на Бахмутському напрямку, заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. За його словами, це перший успіх наступальних дій при обороні Бахмута. І це при тому, що українська сторона воює з меншим ресурсом, ніж ворог. За словами генерала, останні кілька днів показали, що наші бійці можуть рухатись вперед та нищити окупантів навіть у таких надскладних умовах. За останні дві доби наші сили просунулися на флангах навколо Бахмута від 350 метрів до 2 кілометрів. Цієї доби на Бахмутському напрямку зафіксовано понад 30 боєзіткнень, розповіли у Східному угрупованні військ. Ворог обстрілював українські позиції майже 500 разів, та нашим захисникам вдалося ліквідувати 150 окупантів. Трохи більше дістали поранення, а 6 загарбників взяли в полон. Бахмут зараз – це точка певна біфуркації, точка вирішення подальшого цього конфлікту, адже і особливо на цьому напрямку, адже, по суті, все йде до того, що в таких інтенсивних боях, якщо ворог не угруповання Вагнера не дає можливості відновлювати свій особовий склад, то він там буде просто знищений. Успіхи наших збройних сил на Бахмутському напрямку мають високу ціну. Контрнаступ – це завжди багато поранених. Стабілізаційні пункти на Донеччині переповнені. З легкими і тяжкими пораненнями бійців звозять цілодобово. В одному з таких, де військові медики борються за життя кожного героя, побував наш Костянтин Мельников. Звільнення українських територій від російських загарбників має свою ціну. І ця ціна моторошно висока. Осколкове поранення лиця, шиї. Це просто зігнувся. Зачерпте труб головного мозку, ахобаротравму. Стабілізаційні пункти на Донеччині переповнені. Поранених сюди завозять цілодобово. Сьогодні скільки вже було травмованих? Не рахували. Тут свій фронт. Бої йдуть за кожне життя. Звичайно, на людські страждання дивитися це приємного мало, але наш колектив вже працює з перших днів війни. Через нашу медроту і стабілізаційні пункти до нашої медроти прийшла велика кількість пацієнтів різної складності, різної важкості. Те, як медики себе опановують, швидко та організовано рятують бійців, вражає. Вони чітко розуміють, від якості наданої ними допомоги залежить подальше лікування, а подекуди і життя армійців. Тут тільки стабілізаційні заходи, оскільки ми достатньо близько до фронту, там десь тільки домедична допомога, і тому не завжди тут ми їх стабілізовуємо, щоб вони доїхали до госпіталю. Намагаємося зберегти умови золотої години. Поняття «золотої години» у тактичній медицині – це перша година після поранення, упродовж якої мають розпочати надання кваліфікованої лікарської допомоги. Тоді шанси на порятунок найвищі. З тапунту до шпиталю пацієнт повинен доставлений бути стабілізований, для того, щоб була можливість подальшому йому надавати вже спеціалізовану допомогу. Лише за час нашого перебування на стабпункті, а це менше 2 годин, медики надали допомогу більш як 20 поранених. Звісно, не усі тяжкі чи критичні. Найтяжче, коли поступають важкі пацієнти. День на день, як кажуть, не приходиться, буває по-різному. Сьогодні інший день. Середній. Це не далеко не найінтенсивніший день надання допомоги. І щоразу медики радіють, коли їх пацієнти можуть подзвонити додому і сказати: «Все нормально, я живий. Ну нормально, не критично, все хорошо». Зараз, коли Збройні сили України змінили тактику з оборонної на штурмову, змінився і характер поранень. До цього було більше осколкових поранень, зараз були кульові, ми їх вже наглядаємо. Тобто було сьогодні наскрізнев живіт, сьогодні буде більше кульових, бо почався наступ. Наступ для військових медиків – це не той контрнаступ, на який нині всі чекають. Вони точно знають, нам доведеться заплатити за звільнення кожного клаптика української землі. Але інакше перемоги не досягти. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти СІТІВІ. Єдині новини.
Троє людей постраждали через ворожий обстріл Нікополя та Червоногригорівської громади на Дніпропетровщині. Серед поранених 14-річна дівчинка. Її шпиталізували. Окупанти гатять із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області. По Нікополю поцілили майже 30 снарядів. Вороже залізяче потрощило 14 п'ятиповерхівок, приватні будинки. Вщент знищена одна господарська споруда, ще 8 побиті. Є руйнування і на кількох приватних підприємствах. У тимчасово окупованому Луганську підірвали так званого виконувача обов'язків глави МВС терористичної ЛНР Ігоря Корнета. Вибух пролунав по обіді в центрі міста у барбершопі «Бразерс». Російські пропагандисти повідомили про 7 поранених і додали, що Корнет в реанімації у тяжкому стані. За попередніми даними окупантів, це був підрив. Очевидці кажуть, що всередині перукарні вибухнула граната. А вранці місцеві пабліки повідомляли про ракетні удари по Луганську. Прильоти зафіксували в районі тамтешнього автовокзалу та колишнього авіаційного училища штурманів. Загарбники заявляють, удару завдано британсько-французькими ракетами «Шторм Шадоу». Український генштаб цієї інформації не підтверджував. Серія вибухів сьогодні вранці також прогреміла і в тимчасово окуповану Токмаку на Запоріжжі. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він опублікував відео, на яких зафіксовані вибухи над містом. Напередодні наші оборонці під час однієї з атак на ворожі позиції під Бахмутом взяли у полон мобілізованого росіянина. Окупант розповів, що служить у 72-й окремій мотострілецькій бригаді РФ штурмовиком. Полону рашист зрадів, бо йому надали медичну допомогу, нагодували, тоді як російське командування кинуло сотні мобілізованих росіян у найгарячішу точку фронту без будь-якої військової підготовки та продовольчого забезпечення. Наше начальство на нас депізд, якщо чесно. Вони нас в цю посадку бросили. Ніякого підкріплення, нічого. Ні одного командира у нас не було. Один був, і ми його вбили. А коли почалося все це, всі чого-то пропали. Ми навіть не знали, що робити. Росіянин розповідає, на фронті лише місяць, і за цей час йому та його дружкам видали лише автомат та 4 магазини до нього, тобто 120 патронів. Жодного іншого озброєння на передових не було. Хоча при підписанні контракту полоненому обіцяли сучасну зброю та амуніцію. Також обіцяли платити по 95 тисяч рублів щомісяця, плюс одноразову грошову допомогу від Путіна – 250 тисяч. Насправді ж, опинившись в Україні, військові РФ не отримали ані зброї, ані грошей, але ж знайшли тут смерть. За два дні 500 чоловік, 72 бригади. І ні за що тут воювати, чесно говорю. Я не знаю, на чому це війна. А якщо вас опять ще раз захотять? Ну, зламає. Уже далі зрозуміти, що треба зробити. Масштабну корупцію у Верховному суді викрили слідчі Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Йдеться про налагоджену схему отримання хабарів керівництвом та суддями Верховного суду, повідомляє НАБУ. Тривають слідчі дії. За інформацією «Української правди» та «Дзеркала тижня», які посилаються на власні джерела, затриманий голова Верховного суду. Антикорупційні органи задокументували, що він отримав хабар близько 3 мільйонів доларів. Деталі в бюро пообіцяли оприлюднити згодом. Пентагон підтвердив, що 31 танк «Абрамс» уже в Німеччині. Там найближчим часом заплановані навчання українських військових. Танки доправили до навчального центру «Графеневер». Вже за кілька тижнів туди приїдуть українські екіпажі. Адміністрація Байдена доволі довго ухвалювала рішення щодо надання цих танків, адже є певні труднощі з їхнім обслуговуванням. Нещодавно американський міністр оборони Ллойд Остін заявив, що «Абрамси» доправлять в Україну вже на початку осені. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що відкриває двері для навчання пілотів з України. Про це домовилися на зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Деталі Макрон не повідомив, однак запевнив, що тренування почнуться вже найближчим часом. А Британія розпочне навчання українських пілотів влітку. Лондон уже зараз працює з іншими країнами щодо надання Україні винищувачів F-16. Це підтвердили в британському уряді. Там хочуть підтримати зусилля України зі створення нових військово-повітряних сил, оснащених винищувачами за стандартами НАТО. Втім, Британія не надсилатиме Києву власні літаки. Пояснили, українці обрали для себе як найкращі американські F-16, а британські військово-повітряні сили їх не використовують. Натомість Лондон надішле Києву сотню нових бойових безпілотників з дальністю польоту понад 200 кілометрів, а також ракети до систем протиповітряної оборони.
Українська формула миру має стати основою для завершення війни, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Додала, саме план, який розробив Київ, є вихідною точкою зусиль для припинення російсько-української війни. Нічого про Україну без України. Не можна забувати, що це Україна зазнала брутального вторгнення. Тож Київ має закладати основоположні принципи для справедливого миру, додала вона. Нещодавні переговори президента Володимира Зеленського і лідера Китаю оцінила позитивно, адже Пекін може використати свій вплив на Москву для того, щоб посприяти завершенню війни. І от вже завтра із дводенним візитом в Україну прибуде спеціальний представник Китаю із євразійських справ Лі Хуей. Після Києва дипломат відвідає також Польщу, Францію, Німеччину та Росію. У Пекіні заявили, турне спрямоване на обговорення політичного врегулювання війни, яку веде Росія проти України. Пішохідний марафон незламності. Двоє українських ветеранів Олександр Швецов та Сергій Храпко, які пішли воювати ще 2014 року і зазнали тяжких травм, сьогодні вирушили на зустріч один одному з Києва та Житомира. Мета волонтерів – назбирати понад 3 мільйони 600 тисяч гривень на медичне обладнання для головного військового шпиталю України. Олександр Швецов та Сергій Храпко пішли захищати Україну ще з самого початку російської агресії 14-го. Уже влітку Олександр у боях втратив ногу. На рік пізніше його побратим Сергій одночасно втратив руку та ногу під час мінометного обстрілу. Відтоді ветерани активно волонтерять, збирають гроші на автівки та дрони для армії. А сьогодні наважилися на піший марафон між Києвом та Житомиром, аби купити гастроскоп для головного військового шпиталю. Власне, свій забіг особисто хотів присвятити би Володимиру Ковальському, який 27 лютого загинув, захищаючи Бучу. Це людина з двома ампутованими ногами. От, власне, сьогоднішній день я хотів би присвятити саме йому. Крок за кроком на протезах ветерани долають відстань у 122 кілометри. Сергій сьогодні вирушив з Києва, а одночасно із ним стартував у Житомирі Олександр. Свій марафон вони назвали «Із полум'я зродилися». Це рятує життя наших побратимів. Це саме перше. Друге, шпиталь врятував моє життя. І реально врятували завдяки Богові, завдяки всім тим лікарям, які там працюють, врятували мені праву ногу. Завдяки їм я на сьогоднішній день можу так ходити, як я пересуваюсь. Ветерани порахували, їхній шлях – це 171 тисяча кроків. Якщо за кожен крок українці задонатять всього по 22 гривні, їм вдасться зібрати необхідні 3 мільйони 600 тисяч на медичне обладнання. Кошти можна переказати за QR-кодом, який у вас на екрані. Дуже маленька сума, але для них кожен крок буде вартити саме стільки. Для вас це дуже маленька сума. 165 тисяч, 156 людей. Якщо ви за ці дні перерахуєте по 22 гривні, вони не будуть марно йти. Саме у головному військовому шпиталі у Києві свого часу врятували життя Олександру та Сергію. За словами начальника приймального відділення Сергія Литвинка, заклад нині щодня шпиталізує по півсотні пацієнтів. Свій гастроскоп приймальні вкрай необхідний, аби одразу діагностувати тяжкопоранених, а не відправляти по різних відділеннях, бо це марнує безцінний час. В даному випадку гастроскопом можна діагностувати, ургентно діагностувати ураження шлунку 12-палої кишки прямо в приймальному відділенні. Це дуже важливо. Подолавши 120-кілометрову дистанцію пішки на протезах, Олександр та Сергій претендують встановити національний рекорд України. Та найголовніше для них – зібрати необхідну суму. Ініціатива набула такого розголосу, що ще до старту на рахунок меценати та звичайні українці переказали понад 350 тисяч гривень. За перший день сума перевищила 1 мільйон гривень і збільшується щохвилини. Та мета – понад 3 мільйони 600 тисяч гривень. Даніл Самсонов, Максим Костенко, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини. Хотів наростити аудиторію і ширив в соцмережі локації Сил оборони Черкащини. Кіберфахівці СБУ викрили в Черкаській області тіктокера, який фотографував і знімав відеоруху колон військової техніки з боєприпасами. Потім все це розмістив у мережі TikTok, позначивши геолокацію. Контент вмить підхопили російські пабліки з аудиторією понад 100 тисяч, а на сторінці Хайпера його переглянуло понад 500 000 користувачів. Зловмиснику повідомлено про підозру, йому загрожує до 8 років тюрми.
Пострадянські країни поступово полишають міжнародні утворення, засновані під егідою Росії. Молдова починає процедуру виходу з міжпарламентської асамблеї СНД, заявив очільник законодавчого органу країни Ігор Гросу. Після того, як Росія, країна-засновниця СНД, по-варварськи напала на іншу країну-засновницю – Україну, окупувавши її території і вбиваючи її громадян, ця організація вже не може називатися співдружністю, наголосив молдовський чиновник. І зазначив, 30-річна участь Молдови в структурах СНД не допомогла владнати Придністровський конфлікт, вивести звідти російську армію та не захистила від енергетичного шантажу посеред зими. Тим часом Вірменія розглядає можливість виходу з ОДКБ. Про це повідомив секретар Вірменської ради безпеки Армен Григорян. Він нарікає, що організація не підтримала Єреван у конфлікті з Азербайджаном, а Росія не постачає зброю, яку вірмени вже замовили і встигли навіть оплатити. А от Грузія таки вирішила відновити прямі рейси з Росією, це попри загрозу санкцій Сполучених Штатів та Євросоюзу. Вже 17 травня можуть розпочати перельоти. Російська авіакомпанія «Азімут» першою отримала відповідний дозвіл. Вони зможуть виконувати чартерні авіарейси за маршрутом Москва-Тбілісі-Москва. А загалом здійснювати пряме сполучення між Росією та Грузією вже хочуть 5 авіакомпаній, зокрема одна грузинська – Georgian Airways. 10 травня Путін відновив безвізовий режим для громадян Грузії, а також скасував заборону на авіарейси, яка діяла ще від 2019 року. При цьому президентка Грузії назвала рішення Путіна провокацією та закликала запровадити візи для всіх росіян. Вода відступає. Весняна повінь на початку квітня наробила лиха в кількох областях України. Зараз ситуація поліпшується. Там, де вода сходить, люди підраховують збитки. На Черкащині залишається підтопленими з десяток будинків, менше ніж півсотні дворів і 200 гектарів полів. Черкащина. Хутір Хрещатик. Вже понад місяць тут стоїть вода. Замість авто залитими дорогами курсують човни. Вже другий рік не можна. Але нам дозволили. Затопило дорогу, затопило подвір'я, нам дозволили виходити на човнах. Човном дістаємось помешкання. У дворі тут досі багато води. Господиня Ольга тішиться, з хати вже відійшла. Але лиха наробила багато. Зокрема, затопила автівки. Отак вода була. Ого. Так що, хлопці, у цю машину вода ж прийшла дуже стрімко. Ми ввечері лягли спати, а зранку вона вже була висока, по обіді вже ми машинами цими не могли виїхати. Це все ж було у виді, ну, навіть воно видно, ще сліди. Знищила частину саду. У мене тут є малинка Міу-Міу-Мяу-Мяу, я її називаю, вона, звісно, загинула. Вона не змогла під водою та довго бути. І я оце пересадила 100 кущиків садонії за 2 дні до повіню. Я не знаю, чи виживуть вони, чи загинуть. Будиночок, в який пустили вимушених переселенців, для життя вже непридатний. Сергій з Ольгою намагаються навести лад у хаті. Мешкають на 2-му поверсі. Перший постраждав. Вода знищила побутову техніку, меблі, сирють і вкриваються цвіллю стіни й підлога. А бачите, ось мокрий ковер, грязний, його треба якось зняти, сушити. Це ж вода. Це ж все роздулося. Дивіться. Це поотходило. Ольга – зооволонтерка. Каже, насамперед рятували тварин. На жаль, вдалося не всіх. Через це страшенно переймається. Майно, каже, відновлять і відремонтують. Руки є, ноги є, голова на місці. Відбудуємо, заробимо, зробимо. Тільки була підтримка один одного. Як ми відбудуємо і нашу оселю, так і відбудуємо разом всю Україну. І все буде добре. Постраждалі від великої води жителі Мошнівської громади зносять керівникові письмові звернення про збитки. Але встановити загальну картину лиха фізично немає можливості, каже керівник ОТГ. Комісія створена і буде в неї можливість діяти лише тільки після того, як зійде вода. Також паралельно ми звертаємося і зверталися до обласної ради, до обласного керівника військової адміністрації стосовно допомоги у реалізації цих намірів матеріального відшкодування збитків, тому що наш бюджет, звісно, не потягне таких моментів. На Черкащині досі залишаються підтопленими з десяток будинків на хуторі Хрещатик та у селах Пакарі і Матвіївка, а також за півсотні дворів і 200 гектарів сільгоспугідь. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
На Закарпатті пік цвітіння унікальної долини нарцисів. Нині тут одночасно квітнуть мільйони білосніжних рідкісних гірських нарцисів вузьколистих, занесених до Червоної книги України. У заповідному масиві неподалік міста Хуст вони ростуть на площі у понад 250 гектарів. Така нарцисова долина єдина у світі. Зараз вона вкрита суцільним білим і надзвичайно запашним килимом. Це видовище зачаровує і дає можливість хоч трошки відволіктися від страшної війни. Днями сюди повернулося стадо карпатських буйволів – 14 дорослих тварин. Тож тепер на відвідувачів тут чекають одразу дві цікавинки. Нарциси пишно цвістимуть ще 2 тижні. І наразі це все, але марафон «Єдині новини» не спиняється ні на мить. Не забуваємо донатити і дякувати нашим захисникам, які наближають таку омріяну перемогу. Слава Україні!